Всім привіт! Мене звати Бекір, і це освітній курс «Кримські татари. Історія, культура, мистецтво». Сьогодні ми поговоримо про історію перших людей і народів, що мешкали в Криму. Час появи перших людей в Криму належить до дискусійних питань. Окремі знахідки дозволяють припустити, що заселення півострова почалося ще 1 мільйон років тому, але точно доведена наявність тут неандертальців 150 тисяч років тому. Загальна їх кількість була вкрай невеликою, можливо, не більше сотні осіб. Клімат Криму в той період був достатньо теплий і вологий, що у свою чергу сприяло розвитку флори і фауни. На стоянках знаходять кістки мамонтів, лисиці, песця, гігантського і благородного і північного оленя, коня, сайги, осла, зубра, козулі. Для полювання на них неандертальці широко використовували різні знаряддя, серед яких велику роль відігравали двосторонні ножі. Цікавим є те, що стоянки неандертальців були розташовані саме в Кримських горах. Це було викликано сприятливими географічними умовами, наявність водних джерел, кременю для виготовлення знаряддя і зручні місця для полювання за статними копитними тваринами. У той час люди влаштовували різноманітні засідки для кримських сайгаків, заганяли їх в пастки чи нападали на антилоп на водоймах. Науковці стверджують, що такі полювання були не сезонними, а здійснювалися впродовж усього року. Неандертальці мали свою, так би мовити, систему полювань. Розрізняють короткочасні поселення, де люди вживали здобич, і поселення мисливські табори, в яких відбувалося розчленування туш тварин. У зв'язку з тим, що стадні копитні тварини знаходились у постійному русі, переміщались на різні території, відповідно і людські поселення слідували за ними. Також на стоянках неандертальців ховали своїх мертвих. Є підстава вважати, що в Криму співіснували неандертальці і Homo sapiens – людина розумна. Наприклад, на кримській стоянці Сюрень-1 були віднайдені різноманітні знаряддя цих двох груп і на одному місці. Після зникнення неандертальців приблизно 28 тисяч років тому Homo sapiens залишилися єдиними людьми в Криму. За наступні 25 тисячоліть в Криму існували і зникли тисячі археологічних культур, як суто півострівних, так і ті, які прибули сюди з Європи. Їх позначають за характерними особливостями, наприклад, катакомбна культура або місце знахідки – київ-кабінська культура. Першим народом, відомим в Криму за іменем, були кімерійці. Найвирогідніше, цей народ склався на Алтаї ще в 9 столітті до нашої ери, прикочував до Східної Європи, зокрема і до Криму. Вони не жили у поселеннях і навіть не ділили землю поміж родами, а переміщалися своїми стадами на сотні кілометрів. Кочівники кімерійці навчилися мистецтву виготовлення залізних предметів, перш за все зброї. З цієї пори найбагатшими стають могили воїнів, хоча в кімерійському суспільстві були й досить заможні люди більш, так би мовити, мирних професій. Цей войовничий народ здійснював походи в Центральну Європу, а згодом на Близький Схід. Кімерійці билися в кінних загонах, яких панувала залізна дисципліна. Напевно, тому кімерійці, озброєні кращою на ті часи зброєю, могли успішно мірятися силами з арміями таких великих держав, як, наприклад, Асирія. Виникає обґрунтоване питання, яку саме спадщину залишили після себе кімерійці? Перш за все, завдяки їх активному кочовому способу життя на території Криму і Північного Причорномор'я поширювалися нові знаряддя і інструменти. Хоча кімерійці і не виготовляли свої нові технології і інструменти, цей народ зумів запозичити її у передових цивілізаціях тієї епохи і поширити на територію всього Кримського півострову. У середині 7 століття до нашої ери кімерійські племена почали залишати землі Північного Причорномор'я і Крим під тиском скіфів, перебираючись із Закавказя. Таври. Таври – це перший корінний народ Криму, який склався у предгір'ях у 8 столітті до нашої ери із місцевих племен та переселенців з Північного Кавказу. Межі розселення цього народу першим позначає Геродот. Він зазначав, що поселення таврів займали частину степу у напрямку Євпаторії, усе предгір'я, гірські і південні прибережні території. Звичайно, площа заселення змінювалася, але не суттєво. Щоб краще розібратися в житті таврів і розвитку цього народу, слід розділити їх на певні періоди – ранні таври, середні і пізні. Ранні таври займалися переважно землеробством і рибальством.
Про це можна говорити, розглядаючи знахідки того періоду. Це гарпуни, мотики, зернотерки. Померлих таврів ховали в кам'яних ящиках, що нагадують дольмени, але без класичного круглого вхідного отвору з однієї зі стін. В одний ящик таври могли поміщати померлих неодноразово, іноді зустрічаються і парні поховання – чоловік і жінка. Крім цього, до кінця раннього періоду в похованні все частіше зустрічаються залізні вироби. Середні таври. Середні таври, раніше згадуваний Геродот, вказує, що таврійські племена у 5 столітті до нашої ери очолювалися царями. Археологи стверджують, що так звані середні таври зміцнили зв'язки з представниками інших народів і держав, наприклад, з грецькими колоністами. Часто при розкопках виявляли знахідки з бронзи, часто зустрічаються грецькі посуди, браслети, кільця, ланцюжки, багато бронзових наплічників, бронзових і залізних частин кінської пряжі, залізних мечів. Якщо ранні таври жили переважно в будинках зі стовповою конструкцією, облеплені лозою і обмазані глиною на півземлянках, то середні таври будували одну- та двокамерні будинки. У селищах таври непоодинокі були гончарні печі, система відповідних каналів. Уже до кінця середньої пори таврів з поховань померлих зникають вироби з бронзи, змінюючись залізом. Крім цього, з'являється дивно витончена, гладка, без орнаменту кераміка – ще одне свідчення грецького впливу. Ближче до 5 століття до нашої ери змінюється і територія розселення таврів. Одна з головних причин – це натиск скіфів, через яких таври залишають степ. Близько 3 століття до нашої ери таври вже будують укріплення для захисту від постійних атак з боку кочівників. Хоча не можна стверджувати, що таври і скіфи завжди ворогували. Навпаки, можна віднайти відомості про ситуативні, але повноцінні військові союзи, спільні виступи таврів і скіфів проти військ ворога. Коли мова заходить про пізніх таврів, то варто відзначити, що саме в цей період таврська культура досягла свого найвищого розвитку. Таври, які проживали в Кримських горах, були переважно скотарями, а жителі степових селищ продовжили землеробський спосіб життя. У приморських селищах таври були майстерними рибалками, полювали і на дельфіна. Особливу роль в культурі таврів відіграє собака. На сьогоднішній день кістки собак знайдені в різних поселеннях таврів. Можна стверджувати, що цій тварині явно надавалося більше не господарське, а якесь культурне і сакральне значення. Кістки собак археологи виявляли і в зернових ямах Інкермана та Карасу-Базара. У той період собаки повинні були охороняти урожай і благополуччя таврського народу. Виникає питання, чому зникли таврські племена? Куди вони поділись? Під кінець своєї історії таври відчували тиск як від ворогів, ми говорили про скіфів, так і від греків і римлян. З іншого боку, позиція про те, що зовнішні вороги повністю знищили таврів, є досить сумнівною. Навпаки, вчені дотримуються думки, що пройшла відповідна асиміляція і з'явилися тавроскіфи. Можна впевнено сказати, що таври залишили свій слід і в культурі, і історії Криму. Десятки скіфських, грецьких поселень були закладені на фундаменті таврських городищ і фортець. Охрещені таври вже у нашу еру вливалися до спільнот грецьких міст. Скіфи. На півострів скіфів проникли у 7 столітті до нашої ери. Етнічно це були групи і племена, що говорили кількома різними мовами, переважно іранського походження. В період заселення, що тривав досить довго, вже можна було розрізняти скіфів-кочівників і царських скіфів. Останні якраз мешкали в Криму. Кочове скіфське об'єднання на території сучасної України було настільки потужним, що на початку 6 століття до нашої ери змогло зупинити військо персидського царя Дарія. У 3 столітті до нашої ери у Великій Скіфії трапилася якась катастрофа, внаслідок чого територія зменшила до 2-3 осередків, одним з яких був і Крим. Тут пізні скіфи частково перейшли до землеробства і розпочали будівництво міст. Почала стрімко розвиватися культура цього народу. Нова столиця, яку греки назвали Неаполем, на жаль, скіфська назва до нас не дійшла, не випадково була розташована в Салгірській долині. Уступи білокам'яних плат робили фортечні споруди майже неприступними. Поруч були джерела чистої води і, головне,
Місто стояло на перехресті основних торгових шляхів Криму від Перекопу до Херсонесу, від Феодосії і Пантикапеї до Каркініди і Калос-Лімену. Виникає питання, який був побут скіфів? Потрібно відзначити, що на чолі племен стояли вожді, їх також називали царями. Основну масу становили рядові кочівники, були і раби. Однак ні за часів Геродота, ні пізніше рабства не було такого розвитку, як в інших країнах, і грало в економіці тільки другорядну роль, як і взагалі у всіх кочових суспільствах. Сама ж кочова економіка багато в чому визначалася географічним середовищем проживання. Кримські скіфи досить скоро оцінили благодатний клімат і ґрунт Криму. Вони розводили овець, свиней, бджіл, зберігаючи й традиційну прихильність до конярства. Завдяки активному розвитку землеробства продукція стала об'єктом торгівлі з сусідніми народами. Так, скіфи вивозили зерно, вовну, мед, вів, льон. Купці Неаполя вели торговлю із Північним Причорномор'ям і Грецією, вони вивозили кримський хліб навіть у порти Мармурового і Середземного морів. Як не дивно, але колишні кочівники стали настільки майстерними мореплавцями, що іноді конкуренцію становили навіть і грекам. Напевно, тому в цей період Чорне море називали скіфським. Завдяки розвитку торгівлі в скіфському суспільстві з'явилися багаті купці і земельні магнати і численні жебраки-селяни, а на вершині суспільної піраміди, як і раніше, стояли скіфські царі. Культура скіфського Криму багато в чому розвивалася завдяки великому впливу грецької цивілізації. Якщо раніше скіфи-кочівники мандрували по степах, то пізніше осіли, заклали ряд міст, які в майбутньому стали культурними столицями скіфів. Історики визначають своєрідну культурну революцію в VI столітті до нашої ери. Поховання скіфських царів перетворюються в багаті зібрання грецьких і іранських творів мистецтва, дорогоцінного малоазіатської зброї, предметів античного культу і побуту. Звичайно, це все був результат греко-скіфських відносин і духовного взаємозбагачення. Поступово складалася не запозичена, а власна культура скіфського народу. Чим же вона була характерна? У Криму, наприклад, повноцінно працювало чимало ювелірів, хоча й греків за походженням, а вироби вони робили виключно скіфського типу. Тут, як не дивно, більш тонка техніка, опрацювання деталей, помітно навіть в монетах. Інша релігія принесла з собою також і цілі сюжетні жанри, і головне – нову символіку. Кримська скіфія стала настільки потужною, що зуміла завоювати усі грецькі території на західному березі півострова, і лише втручання могутньої Пантійської імперії у 110-117 роках до нашої ери вберегло від цього Херсонес. Потім самі скіфи опинилися у залежності від Боспорського царства. З півночі їх тіснили сармати. На початку 3 століття Неаполь загинув під ударами кочових аланів, а уцілілі скіфи швидко розтанули у хвилях великого переселення народів. Важко сказати, коли на кримській землі вперше з'явилися грецькі мандрівники, рибалки або купці. Однак найраніше поселення на півострові і втретє в усьому північному Причорномор'ї виникло приблизно у 610 році до нашої ери. Це був Пантікапей, який донині залишається найстаршим збереженим містом Східної Європи. Упродовж 100 років в гирлах річок, протоках виникають інші грецькі міста і поселення, зокрема Феодосія і Херсонес. Звідси за море вирушали товари, продукти землеробства і скотарства. У зворотному напрямку рухалося вино і прикраси. Взаємини грецьких колоністів із місцевим кримським населенням потребують окремої уваги. Так, контакти були як стримані, так і діловими. В якийсь період переходили до відкритих військових конфліктів, наприклад, із скіфами. Можна впевнено сказати, що економіка грецьких поселень була багато універсальною і високою. Велику роль поряд з хліборобством грав рибний промисел. Вже до початку нашої ери все більшого значення набуває вивіз шкіри і вовни. Перші римські воїни зайшли на кримську землю десь в районі нинішньої Керчі в 45 році до нашої ери. У цей час посланці Риму, цього вічного міста, освоювали береги Чорного моря. З приходом римлян загроза знищення грецьких поселень народами-кочівниками, сарматами, скіфами зменшилась. Згодом римляни крок за кроком оволоділи всім південним берегом Криму. Тут зводилися фортеці із головною фортецею Харакс.
Боспорське царство було васальною державою Риму, а Херсонес зберіг незалежність. Варто відзначити, що з приходом римлян були убезпечені від піратів торговельні шляхи, почався новий розквіт кримських міст. Можна впевнено сказати, що з руїн колись зруйнованих селищ піднімалися нові міста, розвивалася торгівля і ремесла. Вже у 2 столітті тут можна було зустріти товари не тільки з Греції або Риму, але й з далеких римських провинцій, наприклад, Галії. Покупцями були в 3-5 столітті вже не одні лише херсонесеїти, але й жителі гір, готи і таври. Потрібно відзначити, що римляни проживали на території Криму досить довго, до 4 століття, і, звісно, не могли не зазнати вплив місцевої культури. Незабаром із занепадом Римської імперії не всі легіонери і цивільні римляни захотіли покинути Крим. Звикнувши до цього краю, клімату і життя, чимало римлян залишилося на півострові. Після розділу Римської імперії на західну і східну, останнє порівняно легко поширило свій вплив на Причорномор'я, в тому числі і на Крим. Тому вже в 520-х роках нашої ери Херсонес підпорядковується візантійському імператору. Грецькі міста Криму стали центрами для культурних зв'язків греків з народами Криму. По суті, грецькі міста колонії Криму зіграли величезну роль у культурній історії європейської цивілізації в цілому. Паралельно із римлянами на півострові з'являються і сармати. Цей кочовий, в основному ірономовний народ проник в північне Причорномор'я в останні століття нашої ери. Зустрівшись на Кримському півострові зі скіфами, що заселяли степи, сармати вступили з ними у військові конфлікти, відтісняючи місцеве населення на південь і схід. Незважаючи на війни, були випадки укладення союзів між сарматами і скіфами. Так, наприклад, у другій половині 1 століття до нашої ери сармати в союзі з скіфами виступають за запеклу боротьбу з жителями Херсонеса. Місто було оточено скіфо-сарматським військом, положення греків стало критичним, але вони використали необізнаність ворогів з морем, бухта була блокована і послали за допомогою до римлян. Незабаром прибула римська армія, яка обрушилася на ворожі війська, і ті після важких боїв відступили. У 2-4 столітті нашої ери триває і мирний наступ сарматів в гірських і предгірних областях Криму. Цей народ починає заселяти вільні землі, часто проникає і в старі поселення, нерідко змішуючись з місцевим населенням. Виходячи з цього, неважко здогадатися, що сарматів спіткала доля інших великих і малих племен і народів, які опинилися в Криму в ту епоху. Вони розчинилися в місцевому населенні, не залишивши після себе пам'яток, крім тих, які знаходять в наш час з їх поховань. У 3 столітті починається велике переселення народів, яке геть змінило етнічну мапу півострова і розпочали його германські племена на чолі з готами. Прабатьківщиною кримських готів був Скандинавський півострів, звідки вони на зламі нашої ери почали переселятися. Приблизно в 100-200 роках окремі готські племена рушили на південь і досягли берегів Чорного моря у 251 році. Скандинавські прибульці зайняли насамперед північно-західний Крим. З середини 3 століття там майже не залишається греків та інших місцевих жителів. Потім грецькі племена підкорили Боспорське царство і, користуючись його кораблями, почали війну із Римом. Серед готів, що поклонялися раніше скандинавським богам, тобто язичники, поширюється і християнство. Після утвердження в Криму Візантії готи стали її союзниками. За імператора Юстиніана І були побудовані більшість печерних міст та довгих стін півострова для проживання готів, а ті мали діставити бійців на захист Херсонеса. Цю територію у горах, область Дорі, пізніше населяли безліч народів, а руїни її столиці Дороса, Феодора, Мангупа вражають до сьогодні. Готська мова звучала в Криму аж до 13 століття. Кожен народ, який проживав на території Криму, залишив свої сліди. У глядачів цього відео, мабуть, виникає питання, а чому саме ми говоримо про готів, греків, сарматів, скіфів, коли мова має йти про кримських татар? Справа в тому, що кожен цей народ був складовою і фундаментом для розвитку і формування кримсько-татарського народу, про що ми поговоримо пізніше. Це був освітній курс «Кримські татари. Історія, культура, мистецтво». Я Бекір Аблаєв. Гарного дня!